Це в першу чергу антинародне рішення. Те, що були забиті скважини, про це знали дуже давно, і ніхто цим не займався. А як, вибачте, в одне місто підужарений клюнув, почали тут прикриватися рішенням виконкому. Є керівництво на водоканалі, це їхній прямий обов'язок виконувати ці функції, повинні цим займатися. Не потрібно прикриватися виконкомом, але ж основна задача комунального підприємства – це не отримання прибутку, будь-якого комунального підприємства, а це надання послуг для населення. І ми якраз стикнулися з тим, де відсутність професійний рівень СІП, починаючи з міського голови і закінчуючи керівництвом підприємств комунальних. Ви зверніть увагу, я не хочу називати прізвище, а ви зверніть увагу на те, що знову ж їх тасують як карти в колоді. Був на одному підприємстві, завалив, прийшов на інше підприємство, завалив. Я пропонував об'явити конкурс, знайти спеціалістів. Є молоді спеціалісти. На жаль, ці молоді хлопці і дівчата, які могли робити на благо Сміли і навіть України, але вони виїжджають за кордон, там потрібні. А тут не потрібні ці спеціалісти. Тому зараз потрібно в першу чергу зайнятися водоканалом, направити всіх туди спеціалістів і провірити ці скважини і труби. Друга біда буде – це труби. Після включення води будуть гідроудари, труби це не витримують. Більшість зараз смілян бачить, що йде грязна вода, і ця грязна вода зв'язана з тим, що йдуть перепади тиску. А слідуючі будуть пориви. А саме страшне те, що перебої з водою приведуть до того, що буде і забиватися, і пошкодження каналізації, а це буде ще, вибачте, страшніше за коронавірус. Я не зареєструвався, Бублик Андрій Андрійович, то ж виконкому не зареєструвався. Я не зареєструвався тільки за того, що цим самим показати, що дії виконкому нелегітимні, і взагалі нинішній склад зараз виконкому нелегітимний. Як не парадоксально це звучить, але і міський голова не член виконкому у Смілі. І фактично він не має права голосувати в виконкомі. Декілька, які зараз є членами виконкому, де-факто, але де-юре вони не члени виконкому, тому що вони члени виконкому за посадою, а вони вже не займають цих посад. Відповідно, тут два чоловіки також не мають права голосувати. І попереднє рішення виконкому, це взагалі, чесно кажучи, за 33 роки трудового стажу я вперше був в такій ситуації, коли дочекалися, щоб я вийшов з залу, тому що не хотіли, боялися при мені голосувати, а проголосували за підняття тарифів. Зараз підняли тарифи, а що дало? Для чого це колотить? І все ж, що тоді не розуміли, що не можна тарифи піднімати.